Отримується надати одноразові грошові допомоги членам Карлівської міськрайонної організації ветеранів воїн та членам Карлівської міськрайонної станиці братства вояків УПА. Відповідно до клопотань голів цих громадських організацій. По першому додатку пропонується надати одноразові допомоги 26 учасникам бойових дій УПА і по другому додатку 12 членам ветеранам війни Калузької міськрайонної організації ветеранів воїн. Загальна сума рішення складає 12 901 гривня 12 копійок.